Пишно займались багряні зорі колись на весні, любо лилися в ташиному хорі, пісні голосні, грала промінням ясним самоцвітом порання роса, і усміхалась весняним привітом натури краса, гордо палала троянда розкішна, найкраща з квіток, барвою пахом вродливиця пишна, красила садок. А Соловейко троянді вродливій так любо співав, голосом дивним співець чарівливий садки розвивав. Слав до вечірньої зорі прощання, що гасла вгорі. Ще ж голосніше співав на вітання по ранній зорі. Вже пролетів, немов пташка зальотна, весняний той час осінь холодная, осінь вільготна панує у нас. Тихо спускається нічка осіння, година сумна, Місяць холодніє, як кида проміння здалека луна. Пугаче віщого крик гук єдиний, діброва німа. Де ж соловейко, де ж спів солов'їний, Ох де ж він нема. Вирій полинув, де вічна я весна, Натхнений співець. Вічно красує там рожа чудесна, там теплий вітрець. Глухо і смутно кругом на просторі, мій гаю, сумний, кинув співець тебе в тузі та в горі, Тебе й край рідний. Тиша така тепер всюди панує, лиш в листі сухім вітер зітха, мов дріада, сумує із жалем глухим. Чом я не маю огнистого слова, палкого чому, може б, та щира гаряча мова зломила зиму. І розляглась би завжди по гаю ясна голосна пісня, розквітла по рідному краю нова весна. Та хоч би й крила мені солов'їні і воля своя, я б не лишила тебе в самотині, країно моя.